Дерева на згадку. В Ірпені ще біля Києва відкрили алею героїв і пам'ятник загиблим на Донбасі. Композиція у вигляді дерева, де на золотих листочках імена воїнів. Так в місті вшанували 16 полеглих в АТО земляків. З їхніми близькими та рідними говорила Ольга Скотникова. Оскільки вони любили і з любові віддали своє життя, ми віримо, що Господь прийме їх у Царство Небесне. Проповіддю про любов і жертовність як головні християнські чесноти патріарх Філарет пояснює, чому молоді чоловіки, які мали сім'ї, маленьких дітей, пішли на фронт. Капелан Анатолій Кушнірчук каже, найважче було привозити з фронту матерям тіла синів, а ще пояснювати солдатам, чому Бог допустив цю війну. Люди, військові на передовій запитують, а де є Бог в той час, коли ми воюємо? А Бог є, і Він турбується, Він проводить військових через складні моменти, і Він зберігає їх, казалось би, в тих ситуаціях, в яких, в принципі, неможливо би було вижити, але Він є. Я за правильний патріотизм, за підтримку нашого військового і за те, щоб церква, як завжди, не стала осторонь, а стала разом. Позолочені бронзові листочки з іменами героїв, такий пам'ятник сьогодні з'явився в Ірпені. Першими почали шукати імена синів та чоловіків мами і вдови. Олена Гуменюк принесла квіти до світлини свого чоловіка, засновника 11-го батальйону тероборони «Київська Русь». Каже, сьогодні себе картає. Может быть, немножко не успела с этим волонтерством. Нужно было, может быть, раньше заниматься. Может быть, моя харизма, вот этот мой напор бы помог ребятам быстрее собрать те же деньги на те же тепловизоры, на те же беспилотники. Олена стала волонтером за добу до того, як 15 серпня 2014-го біля Дебальцевого героїчно загинув її чоловік. З подругами вони більше як на 10 мільйонів гривень доставили на передову тільки харчів. Сьогодні ми далями за любов і жертовність до України від церкви нагороджували і військових, і волонтерів. Всі вони віддають сили для перемоги. Ті, які хлопці дзвонять з передової, всім допомагаємо, стараємося зібрати все те, що вони просять, і завозити на саму передову. Попри перемир'я на передові, які раніше потребують допомоги, це значить, що пліч-опліч будуть стояти і солдати, і волонтери, і священики. Ольга Скотникова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.